Скажімо так, бабусь, дідусів, всі, хто там. Прийде время, А зараз вже не можемо і в Херсон, я до могили свого батька теж не можу, тому що він похоронений на тому. Тому що справедливість не є тотожним словом до монстрів. І якщо в українців питання монстрів буде превалювати над справедливістю, то певно, що і наші державної війни 2022-2025 рік – це дякую, друзі, слава Україні! Дуже дякую за надане слово, дорогі друзі. Мені вкотре приємно усвідомлювати той факт, що на сьогоднішній день бібліотека продовжує своє життя і не просто продовжує життя, а такими змістовними кроками відбудовує наше сьогодення і майбуття. Бібліотека наша, вона This amazing team of the RPG members have been on the road supporting peace processes, Bosnia and Kosovo. Благодійна організація, яка діє з 1990 року, і в принципі своєю місією ми завжди вважали розвиток встановлення відкритого громадянського суспільства в Україні. І дуже часто громадянське суспільство ототожнюється з діяльністю громадських організацій, але я думаю, що це Не лише боротися за свою свободу, а й усвідомлено формувати правові орієнтири для нашого спільного майбутнього. Окрім питань безпеки, надзвичайно важливо в правовому сенсі. В Україні бракує правничої літератури, особливо такої, що дозволяє осмислити роль права в умовах. Асоціація правників України має честь представити українське видання книги «War and Peace» доктора Пола Р. Вільямса, яка вийшла друком під назвою «Шлях